вітаю, це п'ятий канал Львів. Я Вікторія Сотник. Львів на карантині. Ми закриті від світу. Вулиці Львова пусті, по них гуляють лише голуби. І така незвична атмосфера не тільки для львів'ян, а в першу чергу для любителів Львова екскурсоводів. Як вони справляються, як на них вплинув туристичний сезон і як вони шукають щось нове у своїй улюбленій галузі під час карантину. Про це сьогодні будемо говорити із нашим гостем, який в нас на прямому зв'язку. Це Петро Радковець, професійний львів'янин. Вітаю вас, пане Петре. День добрий, вітаю. Ну, розкажіть про свої враження в першу чергу. Як вам такий пустий Львів? Чи бачили ви колись за своє життя, щоб вулиці Львова, особливо центральна частина, була настільки пустинною? Якби ще декілька місяців назад хтось про таке сказав, це сприйнялось би просто як щось неймовірне. Це фантастика, це якісь сталкери, це якесь щось неймовірне. Взагалі, щоб Львів виглядав так, як він виглядає на сьогоднішній день, це собі було важко уявити, але це наша реальність. Ми з тим живемо, і ми виходимо з того, що є. На жаль, туристична галузь, вона, так мовити, зведена до мінімуму. Хоча люди подорожувати люблять, хочуть, і це бажання не може подолати навіть ніяких вірусів. Тому тільки єдине, що подорожі тепер стають онлайн. До речі, ви опанували мистецтво подорожей онлайн, мистецтво екскурсій онлайн? Так, звичайно, навіть на перші дні цього закритого Львова я відразу поставив про онлайн екскурсії, і люди дзвонили, цікавились. Ну, повноцінних, на жаль, не вийшло, але от те, що я робив, скажімо, вчора, це вже трошки схоже на такі уроки. Тому що люди дуже часто вірять в легенди, тому що легенди присмачені, вони мають дуже багато цікавих деталей, які, власне, для того є, щоб людям було цікавіше слухати. А історія, вона трошки інша, суха і не завжди цікава. А от ці сухі факти подати цікаво, це і є мистецтво того, хто розповідає. Хто, до речі, хто ці люди, яким так цікаво подорожувати Львовом і слухати про нього легенди? Це львів'яни, це іноземці, це українці з інших міст? Хто ці люди? Взагалі це цілий світ. І сучасні комунікаційні системи дають можливість спілкуватися. От, скажімо, мій однокласник їде на машині зі швидкістю більше 100 кілометрів десь біля Чикаго і може мене бачити, і ми можемо з ним спілкуватися. Це колись, знову ж таки, як я вчився в школі, мені це було неймовірно. Багато неймовірних речей відбувається зараз. Але бажання подорожувати, бачите, ми всі, фактично поголовно, час від часу стаємо пацієнтами лікарів, тому що здоров'я воно таке, ну і клієнтами туристичних фірм. До речі, якщо от ми згадали про історію, про легенди, якщо згадувати Львів під час якихось епідемій, чи ви маєте такі легенди? Ми знаємо, на вулиці Гнатюка там колись була лікарня для прокажених, так? Це там теж дуже місце, яке оповито легендами. Як Львів справлявся з епідеміями? Були такі історичні факти? Взагалі епідемій було у Львові багато. А якщо говорити от про район вулиці Гнатюка, то там був лапаразорій. Лапаразорій – це така лічниця для прокажених. І там навіть був цвинтар, де тих людей ховали. Це було поза містом, і тому це було так локалізовано, можна сказати. А їжу їм приносили просто під двері, вони самі її забирали, і тому контакта, якби, такого не повинно було бути. Є ще дуже такі сумні розповіді про початок 19 століття. Ще в 19 столітті у Львові теж було пошесть. І це історія про так званий зелений фургон. У Львові жив такий Антось, ну така цікава людина, трошки так психічно, очевидно, хворий, але йому, бо ніхто не погоджувався. Він єдиний, хто погодився тим зеленим фургоном вивозити за межі міста тих, хто помер. Він вантажив на свій зелений фургон, і коли люди бачили оцей зелений колір, вони втікали, вони розуміли, що це їде пошесть. Він вивозив, можна сказати, маршрут з центральної частини міста Львова через сучасну вулицю Коперніка, десь в районі оцієї криниці нині відновленої на початку вулиці Бандери. Він поїв коней, як описує література. Потім піднімався по сучасній вулиці на Цитадель, по сучасній вулиці Гробовського.
цитаделі тоді ще не було фортеці, він перетинав ту гору, опускався з другої сторони, і десь в районі сучасного початку парку культури там був теж цвинтар, де ховали отих якраз хворих. Пізніше цвинтар знизу перекочував наверх, і от там, де був монумент, оцей от, от там вже був теж цвинтар. Бо цвинтар не відразу на одному місці. Спочатку ховали в долині, але там недовго ховали, і почали ховати зразу на горбі, щоб якраз ґрунтові води менше від того страждали. Слухайте, ну в нас у Львові стільки цвинтарів було, виявляється, і на них такі тепер, ну, один ми згадали, там, де Лабразорі, там тепер готель. Там, де так. був цей цвинтар, про який ви щойно розказували, тепер парк культури. Так. Да, цікаво ну, чути. А там навіть найцентральніший цвинтар – це навколо катедри, площа катедральна – це теж цвинтар. І мушу сказати, до приходу австрійської влади в 1772 році там активно ховали людей і не завжди здорових, також часом ховали від інфекційних. Тому для чого ще потрібно вивчати історію Львова і для чого знати, де можна, а де не можна будувати? Бо є такі інфекційні хвороби, яких просто не можна чіпати тих могил. Але наші сучасні чиновники не завжди хочуть чути розповіді істориків про те, що де що було і як воно відбувалося. Ще є, якщо вже говорити про такі чумні цвинтарі, то треба говорити про верх вулиці Довбуша. Там є костел Святого Войцеха, і поруч ним теж був цвинтар, де ховали інфекційно дітей, які померли від інфекції. Там ще недавно теж хотіли щось там будувати, ніби місцеві мешканці відстояли, і там ніби будівництво не повинно бути. Тому таких місць у Львові багато, і про них треба знати. Так, ну а якщо згадувати все-таки якісь епідемії, які були у Львові, чи маєте ви якісь історії з того періоду, і як Львів виходив, власне, з епідемії? Ну, найбільш романтична історія про Пошить – це про Пелагею і Мікеліні. Ну, якби про образ Ромео і Джульєти. Це якраз, де були церква і костел буквально через паркан. Це початок сучасної вулиці десь Городоцької. Там було костел і церква. І коли італієць Мікеліні, він закохався в русинку православну Пелагею, але батьки не дозволяли бути, ну, католики православно, але все-таки він приїхав з своєї подорожі з товарами до Львова, побачив, що є пошесть, кинув все, став доглядати за коханою, ну, кохана таки померла, але він зрозумів, що він теж захворів, і він ще при житті замовив два подібних надгробка, де були переплетені стрічкою. Те, що поєднало кохання, не розлучить навіть Бог. Могили їхні були за метр одна від іншої, але його на католицькому цвинтарі з одної сторони паркана, а її з іншої сторони паркана на православному цвинтарі. Але вони були поруч, буквально між ними був тільки паркан, але відстань була дуже близька. Отака романтична історія, яка теж пов'язана з інфекційними хворобами у Львові. Чому ж всі такі історії романтичні, сумний кінець мають? От я цього не розумію. Чому хоча б одна була би з веселим хеппі-ендом? Нема такої? Не весела історія, але мушу сказати, дуже часто люди, от ще один такий момент, малюють ті маски, вони подібні на венеційські маски, знаєте, так. із такими великими носами. Це та чумна маска, яку так, використовували лікарі в ті часи. Маски, ось цей ніс знає мало хто. А я знаю, ця маска, але по суті, респіратор. Тому що в той ніс набивалися ароматичні трави, які мали відбити оцю інфекцію, і, по суті, людина мала дихати чистим повітрям, яке проходило і виходило від тих трав, від того зілля, від тих магічних, часто як люди вважали, засобів, які мали відбити інфекцію. Тому на сьогоднішній день ми наші маски не набиваємо нічим, ну хіба що ватою або там дехто використовує жіночий приклад. Ну, але я вам хочу сказати, що ця маска чумна, вона би зараз теж була в нагоді, тому що вона відстань все-таки робить між людьми. Якби ми ходили в таких масках, розмітка була б не потрібна. Так.
Якщо от серйозно говорити, так, от на вашу думку, ця зараз пандемія, яка охопила весь світ, чи вона матиме якийсь от відбиток в туристичній галузі, окрім негативу, я маю на увазі? Якісь, тому що кажуть, одні двері закриваються, інші відкриваються. Чи ви можете говорити про якісь позитиви, якісь нові тенденції в туристичному бізнесі, коли ми повернемося в нормальне життя? Ну, мушу сказати, кожен кінець – це початок чогось нового. І, звичайно, про це теж будуть розказувати. Ця історія буде обростати легендами, і кожен буде розказувати, що він робив під час ізоляції. Звичайно, все це обросте. Ну, наприклад, можу сказати про себе, я вивчив нову професію – відеомонтаж за той час ізоляції. Так що я не сидів без діла, я теж дещо вчив. Так. Це буде мати вплив безумовно на історію світу, цілого світу, ну і, звичайно, як частину цілого світу, це туристичну галузь. Туристична галузь, вона дуже чутлива до різних нестандартних випадків. Цей випадок надзвичайно нестандартний, тому що в історії, щоб настільки масштабним на цілий світ було якесь явище, ну це унікально. Люди будуть писати про це книжки, будуть знаходити в світовій літературі аналоги, де коли що і як було. І, звичайно, ми будемо мати новий прецедент. Ми будемо посилатися на ці випадки, які були під час пандемії. А ще мушу вам сказати, чим ще буде дуже багато розказувати. Дуже багато, і зараз це вже є, як нас надурили. Це теж будуть дуже багато розказувати, вже розказують, що виявляється, що це не боротьба за здоров'я населення землі, а щось, якісь інсинуації і так далі, і так далі, і тому подібне. І чому вірити, це вже справа кожної людини. Особисто. Ну, а що залишається ще на карантині? Будувати різні теорії, так? І думати, як воно могло би бути і що воно є. Ну, час покаже, дійсно, погоджуюсь з вами. Хочу сказати, от стосовно легенд. Ми бачили, наприклад, всі бачили, напевно, в інтернеті була фотографія Німкеня, здається, і бельгієць, які вже такі літні люди, яких розділив кордон під час пандемії, і вони зустрічалися біля парканчика такого на кордоні і пили чай. Вона привозила там каву, а він привозив чай, і вони обмінювались і пили чай, отаке кохання. Чи у Львові якісь такі історії ви шукаєте для того, щоб розказувати романтичні з гарним завершенням історії? Романтичні і дуже гарно зараз люди, ну, онлайн-весілля. Це ж дуже цікаво, коли люди онлайн можуть зустрічати гостей. Далі, як от день народження, от мій вчора день народження, теж дуже цікаво, коли можна підняти келих онлайн і привітатися з тими гостями, які є не безпосередньо біля тебе, а біля своїх камер, відеокамер. Так. Можна дуже багато розповісти цікавих історій. І взагалі це період для творчості. І от зараз я багато спілкуюся, скажімо, своїми однокласниками. Ми теж багато згадуємо історії, навіть одна однокласниця знайшла в своїх записах твір про те, як колись були проходили уроки фізики. Це теж дуже цікаво, і ці спогади, вони дають можливість, взагалі це якби період для розважань, для думання, для можливості зупинитися, і нема нічого такого злого, щоб не вийшло на добре. Тому в результаті ми все одно вийдемо з цієї кризи, з цього всього, ми вийдемо кращими. Слухайте, в мене з'явилася ідея от для вас, можливо, ви підхопите, зробити таку онлайн-екскурсію коронавірусну, так? Тими місцями, за якими львів'яни найбільше сумують. Я, наприклад, неймовірно сумую за центром міста, неймовірно мені просто щемить серце, коли я бачу оцих голубів, які прогулюються отак вальяжно біля ратуші, мені хочеться бути на їхньому місці, ну, наразі карантин. Не думали ви про таку екскурсію? І от які би місцини, якщо враховувати уподобання львів'ян, на вашу думку, були би у цій екскурсії? Які точки? Ми навіть з братом недавно це втілили. О, бачите? Ми не порушуємо жодних заборон карантинних. Ми пройшли з центральною частиною міста Львова, трошки зробили собі фотосесію, відео, щось зняли для того, щоб зафіксувати оцей стан, який є. Ми нічого не порушили, ми все, як треба було, і маски вдягали. Ну, кажуть, що маску, якщо від тебе ближче, як за 2 метри, нікого немає, то вона
не особливо і повинна бути. От, ми це все подивились. До речі, мушу сказати, запах кави у Львові не пропав. О, ви мене заспокоїли. От. І, ну, а якщо говорити про ці місця, яких бракує львів'янам, які сидять в карантині і от не мають змоги, допустимо, ви ж мешкаєте в центральній частині міста, а ті, хто далі мешкають? Я виїхав в центральній частині, так, але живу я на Сихові. А, то ви пішки? Ну добре, я не буду розкривати таємниці. У мене є ровер. А, ровером, отак от. Ну, одним словом, подумайте, можливо, ця екскурсія, я би, наприклад, прийшлася зараз онлайн тими місцями, яких мені бракує. Думаю, багато хто хотів би опинитися в центрі, подивитись, навіть як брати Радковці там гуляють, опинитись навіть в тому самому згаданому вже парку культури, в Стрийському парку, подивитись на лебедів. Я говорю, в мене така ностальгія, ніби я не більше одного місяця в карантині, а півроку вже сиджу і думаю, багатьох так. Ну, якщо повертатися таки до серйозної тематики, на вашу думку, наскільки на туристичний бізнес вплине власне цей карантин, тому що, ну, ми бачимо, що це так швидко не завершиться для екскурсоводів, для кав'ярень, для готелей. Ця вся історія буде тривати, ну, можливо, за оцінками експертів, до кінця року мінімум. На вашу думку, чи все, коли ми вийдемо з ізоляції, чи лишаться ті кав'ярні, ті екскурсоводи, ті місцини, до яких ми звикли, чи виживуть вони, чи все буде перезавантажуватися, змінюватися? Зміниться, дуже багато що зміниться і вже змінилось, тому що закриваються туристичні фірми, приватні підприємці закривають свій бізнес. Ну, мушу сказати, щоб цього не сталося, скажімо, в Італії, чи в Іспанії, чи в Австрії, то там просто місцеві влади виділяють кошти тим людям, щоб вони не губили свій бізнес, не тратили. Оце ж популяризація тих місць, де вони живуть. Це, і тому держава виділяє великі кошти ті держави. У нас, на жаль, такої програми нема. Так, дійсно, багато чого закриється, але мушу сказати, що півроку от ті всі тенденції – це депресивні такі слова. Це економіка буде підніматися так довго, а якщо тільки люди зможуть спокійно ходити в масках, не в масках, неважно, бажання подорожувати не пропаде. А екскурсію можна розказувати будь-де, будь-про що, і якщо лежить якийсь камінець Бруківки, про цей квадратний сантиметр, можна вже щось розказувати. Правда, розказувати можна по-різному. Можна розказувати, скажімо, цей будинок цікавий архітектурний стиль, вікна в ньому квадратні, дуже хороший був архітектор. Пішли далі. Ну, такі теж, на жаль, у Львові були. Може, вони вже не будуть після карантину, не знаю. Будемо бачити. Але туристичний гумор, туристичні цікаві випадки, як люди помічають те, що інші просто проходять повз і просто не помічають. От задача популяризаторів, екскурсоводів – це показати ті об'єкти, ті речі, які люди… Ну, бачите, львів'яни дуже часто вживають вираз, який мені страшенно подобається. Господи, я все життя тут прожив і нічого подібного не бачив. Я виріс в центральній частині міста Львова, я виріс біля Порохової вежі. Цей Львів я облазив як під землею, так і піднімався до дзвіниць наверх. Мій район – це вулиця, початок Лисенка, Порохова вежа, моя рідна восьма школа, підвальна, от, центральна частина. Ну і зараз, коли я приходжу туди і не бачу там людей, мені трошки сумно. Але я є реалістичний оптиміст. Виходжу з того, що є, але сподіваюся на краще. Все йде до кращого, і це, як було написано на персні царя Соломона, теж мене. Все минуле, це теж мене, і ми вийдемо з цього діла кращими, ми вийдемо з цього діла, пройшовши, зрозумівши, що може бути все. Взагалі, здивувати сучасну людину, сучасного світу дуже важко. Ну, от, виходить, що здивували ще й цим. Значить, будемо розказувати своїм внукам, що таке було.
Так, дякую вам. Це був Петро Радковець, професійний львів'янин. Ми вас вітаємо з днем народження, який був у вас вчора в карантині. Бажаю його відсвяткувати наступного року все-таки у Львові, заповненому львів'янами, туристами, і щоб все було інакше. Отже, говорили ми сьогодні, друзі, із... Шануємось. Бо ми того варті. Говорили ми сьогодні про те, як переживає туристичний Львів карантин. Ну, наразі бачимо велику таку потужну паузу, яка залипла, але в мене є для вас гарні новини. От від очевидця сьогодні ми почули інформацію, що Львів далі пахне кавою, тому всі чекаємо завершення карантину і зустрічаємося в центрі. Дякую, це була Вікторія Сотник, 5-й канал Львів. Гарного дня вам!